Це зоокуточок у парку імені Чекмана у середмісті Хмельницького. Він працює у звичному режимі. Серед відвідувачів – кілька сімей переселенців з Херсона та Києва. Ненакамери вони кажуть, прийшли до зоокуточку, щоб відволіктись від подій, що відбуваються зараз в Україні. Нині тут мешкає 150 тварин, і за провадженням воєнного стану у їхньому розпорядку дня та раціоні нічого не змінилось, каже доглядач за тваринами у зоокуточку парку імені Чекмана Олег. Їм не пояснив, що там війна, там танки. Вони мають їсти, мають пити, і за ними треба прибирати. Продукти є, все поки що привозять. Не знаю, як буде далі. Деколи люди приносять нам теж трохи продуктів, і сухарики, і якесь м'ясо приносять. До 200 тварин перебуває зараз у собачому притулку стерилізаторі «Надія», каже його завідувач Олег Кошовий. Притулок нині працює у звичному режимі, лише призупинена стерилізація. Життя змінилося не тільки нашого притулку, а всієї країни. Насчет харчів поки що у нас проблем немає, влада всіляко допомагає, і люди так само стараються нам допомогти. Бо без підтримки волонтерів, людей, тут було скрутно. Наші воїни підібрали 6 собачок, яких викинули в лісі. То привезли і зранку волонтери взяли додому їх на перетримку до себе. Бо так як вони молоденькі, ми не можемо їх тримати, щоб вони не захворіли ентерітом. На звуки сирен звірі уваги не звертають, розповідає керівник зооцентру для реабілітації диких тварин Сергій Пальохін. Це може вже настати якісь зміни, і вони настануть, якщо будуть проходити якісь бойові дії, тобто близько біля них. Тобто постріли, взриви, тоді в них буде зробити інстинкт самосохранення. Тобто вони будуть питатися десь ховатися, тікати. Сергій Пальохін нині опікується сотнею тварин, 15 з яких хижі. Каже, готовий перетримати чи надати прихисток звірам, яких залишили господарі в інших містах, але потрібно пальне, щоб їх забрати. В даний час зараз чекаємо прибуття із Запорізької області лева. Ми налагодили зв'язок всіх тварин, які зараз пострадавші будуть. Вони будуть зупинятись в нас на тимчасове лікування. Ті, що будуть здорові, то ми налагодили так само зв'язок з польськими волонтерами, і вони будуть зустрічати наш транспорт з тваринами і розпространяти далі їх, прилаштовувати за кордоном по зоопарках. Сьогодні зранку нам позвонили з Житомирської області, що в них там так само кинули контактний зоопарк. Так само зараз вирішуємо питання, щоб як їх забрати звідтам, і чи в нас лишити, чи відправляти за кордон. Керівник зооцентру для реабілітації диких тварин Сергій Пальохін просить, незважаючи на обставини, не кидати звірів на призволяще та за можливості передавати тварин громадським організаціям. Наталя Сідова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.